В березні місяці цього року народний депутат України Дмитро Костюк направив звернення до Житомирської ОДА з позицією виділення коштів на ремонт дороги в Новограді-Волинському по вулиці Героїв Майдану. Я звернувся до голови ОДА, до Офісу президента, до народних депутатів України. І внаслідок того, що народні депутати підтримали, і ми разом написали лист звернення на голову ОДА, всі депутати Житомирської області з тим, щоб деякі корупціоногенні дороги зняти і виділити кошти ці на дорогу в Новоград-Волинському по вулиці Героїв Майдану, де ми зараз знаходимося. Має надійти найбільше фінансування з того кошторису. Це 60 мільйонів гривень. Сьогодні кінець жовтня і роботи майже завершили. На 100% закінчили асфальтування дорожнього полотна вулиці та на 90% примикання до прилеглих вулиць. Виконувала роботи компанії з міста Івано-Франківська, ТОВ ФБС. Загальна вартість проекту склала 52 мільйони 300 тисяч гривень. Підходимо до завершення капітального ремонту вулиці Героїв Майдану. Нами було проведено повністю демонтаж всіх старих бортових каменів, потім фрезерування старого дорожнього одягу, виправлення профілю основного шибеневих з додаванням нового матеріалу, заміна всіх дорожніх люків та дошепрямальних решіток і укладання двох шарів асфальтобетонного покриття товщиною 7 та 5 см. Протяжність ділянки складає 2,5 км. Розпочали ремонт даної вулиці ми приблизно 3 місяці тому назад. Зараз ми вже наближаємося до завершення капітального ремонту цієї вулиці. Спрогнозувати, коли завершите, будете братися чи ні? Приблизно, якщо будуть сприяти погодні умови, то місяць часу. І всі роботи повністю були завершені. Ви випереджаєте графік по договору? Закінчите раніше? Закінчимо раніше, десь так само, приблизно на місяць часу. Продовжують викладати тротуари бруківкою, але результати подобаються. Нарешті найдовша вулиця міста асфальтована. Місцеві жителі в захваті. Герої Майдану зробили дуже якісно і дуже цінно. Всі новоград-волинські жителі дуже вдячні. Все зроблено дуже добре і вдячно, якісно. Ну, особисто так ще не встиг на ній покататись, як кажу, так як машина трошки в ремонті. Ну, мені здається, краще, ніж було. Краще, ніж було. Скільки він простоїть і скільки він прослужить. На люки не звертали увагу? Чи навчилися дорожники в 21 столітті робити люки в рівень з асфальту? Ну, більшість дивлюсь, начебто в тому районі нормально, але там ближче є зауваження. Дозвольте нам внести ложку дьогтю у цю велику бочку з медом. Де обіцяний колектор? На своїй сторінці у Фейсбуці народний обранець писав ще в серпні. Коли ми боролися за те, щоб на місто зайшли гроші на ремонт дороги, міська влада гарантувала, що у вигляді співфінансування вирішить проблему з каналізацією. Тож ні я, ні новоград-волинці не розуміємо, де колектор. Ще одним абсурдом можна назвати наступну ситуацію. В цьому році місто власним коштом капітально відремонтувало вулицю Відродження, яка майже примикає до новозбудованої вулиці Героїв Майдану. І ось відрізок дороги між двома вулицями, який би з'єднав новий асфальт, залишили. Ну як так? Зробили ви. Хорошо, ми дуже вдячні меру нашому Боровцю. От, ну тепер далі треба до Героїв Майдану дотягнути її. Чому ви не зробили її? Ще одне питання з розміткою. У соціальних мережах люди жаліються, що на перехресті нової дороги Героїв Майдану та жахливої дороги генерала Шухевича намалювали дорожню розмітку. Все ніби гаразд, але на перехресті вищевказаних доріг намалювали суцільну лінію так, що вона забороняє пересікати дорожньому транспорту зі сторони залізничного вокзалу дорогу до вулиці генерала Шухевича. Таким чином завчасно закладено порушення водіями при маневрі руху з дороги Героїв Майдану на дорогу генерала Шухевича. Саме тільки сьогодні побачив всю цю розмітку. Справа в тому, що другий день сам в ремонті. Але ну, дійсно воно так і є. Якщо тут буде стояти пост ГАІ, то ми тут штрафами
Вони добре зароблять. Чи зараз це важливо якось, поки ще не пізно, вирішити це питання? Бо виїжджаєш звідси, тут і ліворуч, і праворуч, ну практично неможливо. Або туди на розворот їхати, а звідти як їдеш, то їхати ще туди з півкілометра і там розвертатися. Ми зв'язувалися з профільним заступником міського голови та начальником відділу капітального будівництва управління житлово-комунального господарства з проханням отримати коментарі. Але в силу зайнятості нам відмовили. Як би там не було, новою дорогою всі задоволені. Побільше б таких у всій громаді. Це, ну, треба робити вскрізь, щоб було так шикарно. Що ми їдемо за кордон і дивимося, був за кордоном, що там робиться, що в нас не можна зробити, а? Де гроші діваються? От. Підписуйтесь на YouTube-канал Новоград ТВ, слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах. Ми з вами робимо державу кращою.